Без гарячої води на два дні залишились жителі будинків на вулиці 600-річчя та Стахурського. Там міняють водогін. За ремонтом спостерігав мій колега Вадим Потатуєв. Йому слово. Тут, у дворі будинку на 600-річчя 70, проводять переврізку труби гарячого водопостачання. Була проведена заміна старих тепломереж на нові, а зараз проводимо переврізки по сьогодні, на даний час, по гарячій воді, а завтра маємо переврізки робити по опаленню. Старі обрізаються, вже хороняться, тому що нові труби вищі йдуть, і просто обрізаються старі, і врізається трубопровод вже новий. Ставиться запорна арматура, задвіжки. На даний час от ми подаємо воду будинкам верхнім, а вже внизу це на сьогодні вони без гарячої води. Роботи по переврізці труби планують завершити 19 вересня до 17 години. Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».